Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми з вами подивимося, як можна поставити нашу шину, натягнути цепку. Модель у нас нашої фірми Vital Masters. Ось, розглядаємо. Моделька у нас BKZ4523O. От ми взяли з вами, достали ланцюг із нашої упаковки. І спочатку ми його натягуємо на ролик, який у нас йде за оцим колечком, як ми бачимо. Поставили ми туди, попав він на пазик і бачимо, що він прокручується, значить все добре. Тепер беремо, запускаємо всередину нашу шину. Постараємося це зробити. Так. Поставили її туди. Раз. І тепер по направляючій вставляємо наш ланцюг у середину нашої канавочки. Так, пішов. Раз. Трошечки туди вперед подали до роліка нашу шину і поставили ланцюжок. Тепер правою рукою трошки підтягнули. Дивимося, щоб у нас ланцюг чітко став. Також спостерігаємо, бачите, ага, випав, значить, ще раз. О, є таке питання. От, вона у нас стоїть. Слідкуємо за тим, щоб зубці у нас стояли якраз по тому направленні, як вказано на самій шині. Все, тепер ми ставимо з вами кришку нашу. Так, ставимо її прямо на оці два гвинти направляючі. І потихеньку наживляємо наші болти. Після того, як ви їх наживете, треба також прослідкувати за тим, щоб у вас був гарний наклон вашої шини. Зараз вам покажемо. Постараємося це швидко зробити. Тобто, як бачите, якщо приловчиться, то можна швидко це все зробити. Так, ось поставили ми нашу кришечку, скажімо так, наживили гвинти ще не сильно. І дивіться, бажано під час того, коли ви будете закручувати нашим шестигранним ключом наші гвинти, трошечки підняти отак, таким чином, щоб збільшити натяг. І починаємо з вами підтягувати. Так, підтягуємо. Так, підтягуємо. Бачимо потихеньку, цепка у нас вже підтягнулася на нашу канавочку. Бачите, вже більш плотніше. Дивимося. Бачите, ще ходить ходором. Значить, ще підняли трошки. Закручуємо, фіксуємо її в такому положенні. Так. Все міцно затискаємо. От, бачимо, бачите? От у нас натяг досить добрий. Тобто, можна з цим працювати. Тормоз, бачите, відщолкнули, у нас цепка не ходить так, в такому положенні. Відщолкнули назад, бачимо, що раз, цепочка пішла, все добре. Рекомендується, щоб невеличкий зазир був тут, ну, близько 1-2-3 мм, от як рекомендують у даної інструкції до даної бензопили. От, ну, також ще, звичайно, нашою викруточкою, отут тут можемо підкрутити або ослабити натяг. Тобто ще зараз туди він у нас ползночок уходить, і ми бачимо, що пила вже можна посильніше її відтягнути. Ну, таким чином натягувати так, щоб вона у вас була от в такому трошечки напряженому состоянні, щоб все працювало і все було добре. От на таке питання відповіли сьогодні в нашій компанії electromotor.com.ua. Залишайтесь на наш сайт з такими чудовими бензопилами, фірма Vitals. Бачите, керівництво з експлуатації, тут це все розказується, як натягнути цеп, як пилити дрова, тобі ж, ну, молодці, зробили досить якісно, досить приємно, можна розібратися. От бачите, на такому прикладі, от ми з вами сьогодні розглянули такий приклад. Звертайтеся до нас за номером телефона 063-426-1010, отримайте гарну ціну індивідуальну, гарну консультацію та гарний товар. З вами завжди компанія «Електромотор». Всього вам доброго, до побачення.